жили, було досить багато звернень, це десятки, точно це вже можна сказати на сьогоднішній день, трошки пізніше. Дійсно були і перемети, дійсно були і ожерелиці, і проблеми з пусковими підйомами, але ми оперативно реагували з усіма субрядниками в кожному районі. Тому яких заторів у нас і проблеми, колапсів на дорогах не було. Дороги всі в проїзному стані, цього не було. Скажіть, будь ласка, там продовжуючи запитання, чи всі підрядники виконали належним чином свої функціональні там обов'язки відповідно до укладених договорів? Не було там збоїв, як минулого разу у нас? Що хтось не виїхав, хтось не знав, хтось не зміг комусь там зателефонувати чи оперативно повідомити тощо? Ні, таких проблем не було. В тих районах, де почався сніг, всі реагували оперативно.